Івана Беринду привезли ховати у Хмельницький з Григорівки Бахмутського району. Привезли в закритій труні. Його мати Ольга на камеру не плаче, поза нею каже, не знає, як переживе загибель свого єдиного сина. 23 роки син. В око прилетіла міна, все, що я знаю. Штурм був зі сторони окупантів. За її словами, Іван був лейтенантом, командиром кулеметного взводу. В минулому році закінчив університет, де мав військову кафедру. І коли отримав повістку 12 березня, зібрався до війська і не зважав на прохання матері не йти на війну. Я його просила не йти, він сказав, мама, я давав присягу, я давав клятву народу. Каже, і я піду, каже, і не буду ні ховатися, ні тікати, бо з роботи предлагали десь. Робота в нього за кордоном була. Предлагали, він сказав, я не поїду. Він веселим дуже був, завжди усміхався. Завжди він як сказав, так і зробить. Дуже хороший син був. У мене ніколи проблем з ним не було. Вчився. Іван навчався у 4-му Хмельницькому НВК. Далі – Хмельницькому національному університеті за спеціальністю економічна кібернетика, розповідає його однокласник, а потім співробітник Володимир. Не можна говорити. Дуже довго. Енергійний, завжди в дружньому колективі був дружелюбний. Тобто завжди на всі свята, там, в спортивні змагання їздили. Ми працювали на візуалізації будинків, робили 3D-моделі. Володимир каже, їхній клас завжди був дружний, тож і прощатися з однокласником прийшли класом. Ми всі були в одній купці. Тобто це така людина, до якої ти міг звернутися. Поговорити, висказатись, він би підтримав і пішов би з тобою. Дзвін Хмельницького Свято-Георгіївського храму дзвонить за Владиславом Біловим, бійцем 1997 року народження, який служив у десантно-штурмовому батальйоні і загинув 6 грудня цього року внаслідок вибухів в Кліщіївці Бахмутського району, розповідає його мати Ірина. Це дуже важкий день для нас. Це неможливо, тому що дуже багато дітей помирає. Я для всіх бажаю просто чистого неба над головою, миру і щоб спокій був на всій планеті. Він проходив тренування в Британії. І коли прилетіли вже звідти, їх зразу відправили на війну. Там був сильний обстріл, як м'ясорубка була. Подруга загиблого Тетяна каже. Він пішов, прийшов навчання, побув там всього тільки місяць. Його не стало. Дуже велике дякую цим його побратимам, які під обстрілами все-таки змогли дістати його тіло, передати його нам. Що ми зараз можемо з ним нормально попрощатися, що в нього буде могила, куди можна прийти і з ним поговорити. За її словами, Владислав давно хотів піти до війська. Він був дуже справедливий. Він ніколи нікого не лишав в біді. Він останнє віддасть, комусь поможе. От так вийшло, що він віддав своє життя за нашу Україну. За її словами, Владислав мав дівчину, з якою збирався одружитися, та не встиг. У нього залишилися мати і молодший брат. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.